Важкою є ситуація довкола Авдіївки. Вона фактично критична вже і для наших сил, в тому числі утім, оборона продовжується. Як пише видання Форбс, що туди українська сторона найімовірніше перекинула свою одну з найпотужніших бригад, це саме третю штурмову, і метою таким завданням для цих нових сил, скажімо, на цьому напрямку буде спроба відтіснити росіян від головної дороги, яка веде до центру самої Авдіївки. Все це розглядає. Глянемо за порядком. Давайте з Авдіївки розпочнемо, подивимося трохи ближче, як виглядає нині ситуація. Направду, потроху ось це кільце, воно змикається довкола українського міста. Російська Федерація суне з усіх боків, це як і північний фланг, так і Східний, з південного намагаються заходити. Коли одні підрозділи. Мають на меті просуватися там умовно вглиб самої Авдіївки, то інші з південного флангу, зокрема, в напрямку там Первомайського в сторону сєверного тоненького намагаються обійти наші підрозділи, і ось таким чином створити велику загрозу. Перше для переривання логістики, тому що вже є певні складнощі з постачанням необхідного БК, харчів продовольства для наших сил, оскільки до Авдіївки зараз веде лише одна дорога, і до Коксохіму є ну, фактично дві, два так, шляхи підвозу необхідного БК. І ось це, це створює нам певні проблеми, і найімовірніше, що от третя штурмова бригада, вона якраз і спрямована на те, аби. Трохи виправити ситуацію, десь вирівняти ось ці виступи, які ми бачимо на мапі, і вже тоді продовжувати оборону самої Авдіївки. власне. Досить важко, тому що ворог кидає велику кількість своєї техніки. Наші бійці показували, як виглядають їхні ну, так звані м'ясні штурми. І скажу, що група просто окупантів, людей десь там, умовно, 15 20 висуваються. Їх видно чудово, тому що от без будь-якого прикриття, без техніки, вони намагаються от підійти ближче до позицій наших військ. Але теперішня війна, вона така, що їх видно за кілометри насправді дрони все бачать і дуже ефективно в координації з нашою артилерією, всі ці групи, в тому числі. Накриваються. От, власне, це там, де є якесь поле, бо от здебільшого довкола Вдіївка саме ось така місцевість. Тому такі групи вони досить швидко і ефективно накриваються. Артою, в тому числі, утім, кілька годин проходить і на їх місці йдуть наступні російські солдати і ситуація. Десь плюс-мінус схоже. Звісно, в них є успіхи. Це варто розуміти, що от не вся російська армія так воює, що от є підрозділи, які десь тактично не переважають наші сили. Але сподіваємося, що у командування є там свої відповіді на ось всі ці запитання і задачі, так які ставлять теперішні реалії війни перед силами оборони. Але тим не менш оборона вона продовжується, і наші військові роблять усе. Можливе для того, аби відбивати ці атаки, яких протягом минулої доби, за даними генштабу, було 22 таких спроби штурмів у районі Авдіївки. і Ще сім фіксували біля тоненького і Невельського Донецької області. Тобто, фактично досить важкі бої вони продовжуються. Рухаємося на північ. Бахмутський відтинок фронту. За даними Діпстейт, було помічено певне просування ворога на північ від Іванівського, і це всі зміни за минулу добу, які фіксувалися по лінії бойового зіткнення. Ситуація динамічна, можливо, десь треба відступити, десь завдати контрудару. І там одна й та сама посадка історія не нова, але переходить з рук в руки там ледь не що кілька годин там чи що кілька діб. Тому що інтенсивність боїв вона досить висока, і з цього приводу нам генштаб говорить про сім спроб атаки окупантів, зокрема в районі населених пунктів Богданівка, Іванівська, Андріївка та Кліщівка Донецької області. Тобто, вектор руху до часового яру він безумовно присутній. Тут питання того, чи вдасться їм. Просунутися ось на цій ділянці, тому що от, окупанти вперлися в Богданівку і вже тривалий час, не можуть її пройти. Водночас хочуть виправити для себе трохи ситуацію з Клішівкою та Андріївкою, тому що ось ті позиції, які зараз обороняються нашими силами, от вчора. До нас доєднувався військовослужбовець пан Олесь Маляревич, який якраз такий зазначав, що от на південному фланзі від Бахмута вони і інші бригади роблять усе можливе, щоб ворог не просувався, і таких просувань станом на учора зафіксовано не було. Тобто великий ресурс Російська Федерація витрачає на ці бойові дії і успіху вони такого не здобувають. Тому фактично, я думаю. Їхня пропаганда може там вже досить давно потроху згортатися, тому що ефективність вона направду, невелика. Бо всі ті їхні заяви, що от, Російська Федерація, там російські солдати вже у часовому яру, вони абсолютно не відповідають дійсності, і потім виходить так, що всі про це забувають. Ем... Також хотілося б згадати. Певна річ і про певні повідомлення, які досить часто з'являються і в телеграм-каналах від наших військовослужбовців, в тому числі за останні кілька місяців, безумовно, ми бачимо, що інтенсивність боїв висока залученість Російської Федерації в бойових діях вона досить значна, і до виборів президента Російської Федерації потрібно бодай щось їм. Продати своєму лекторату, скажімо так, вибір без вибору, це в принципі зрозуміло, але тим не менш, якась суспільна думка, якесь підтримання якого не якого, але е, морального духу в Російській Федерації це потрібно. Тому е, більшість боїв вони набувають в тому числі і політичного е, значення, зокрема як і оборона Авдіївки, врешті, тому що, от е, важливо, в тому числі не допустити, аби. Е, на цьому так Російська Федерація Кремль могли використовувати там якогось своїх цілях, умовно кажучи, і така інтенсивність вона не може продовжуватися вічно. Про це писало чимало наших військовослужбовців в своїх телеграм-каналах і кажуть, що от важливо в теперішніх умовах це протриматися до весни літа Тоді, от Російська Федерація направду, вичерпає там свій ресурс наступ. Пальний потенціал, от так правильніше сказати, і тоді буде вікно, буде можливість для перехоплення ініціативи з боку наших сил. Тут ставиться вже, я думаю, логічне питання, бо дуже багато розмов щодо підтримки наших партнерів. А чи вистачить нам зброї загалом? Утім, вже давно обіцяні в 16 Сподіваємося, скоро проявлять себе на полі бою, тому що от поки. Повідомлень, якогось немає, там ніби обіцяли, що до кінця минулого року вони будуть, потім ці терміни змістилися. Ну, побачимо. Хотілося б якомога більше таких винищувачів, і, можливо, вони за підтримки іншої зброї в достатніх кількостях для сил оборони і зможуть стати тим рушієм для того, щоб українські сили оборони перехопили ініціативу і змогли відсунути ворога там на окремих, зокрема, ділянках. Перейдемо північніше по мапі. Це Купінський відтинок, Сватівський і напрямок Креміної, Серебрянське лісництво, де наразі продовжуються бойові дії. От на Лиманському напрямку Генштаб пише про три атаки противника біля Тернів та Північної Веселого. Далі Харківська область це Куп'янський напрямок, місце, де продовжуються бойові дії, зокрема на околицях населеного пункту Табаївка, в тому числі, і Сіньківка, це які довгий час не можуть здолати окупанти. І, врешті, важливо не. Дати їм просунутися, не дати захопити Сіньківку, тому що за Сіньківкою фактично не так далеко, вибачте, вже і до Куп'янська залишається. Ми чули неодноразово про що От вони говорили так, що Куп'янськ стане другим Бахмутом, але проблема в тому, що це було вже півроку тому. Тобто за тривалий час вони не просуваються взагалі ніяк, і завдяки героїчним просто спроможностям професіоналізму, відважності наших сил всі ці атаки вони. Зупиняються безумовно, тривають обстріли майже по всій лінії фронту постійно ворожа артилерія і північно північнокорейськими боєприпасами і російськими артилерійськими снарядами, тому що їхня військово-промислова машина вона працює постійно, там в три зміни на заводах стоять і ліплять ці всі снаряди докупи. Так, можливо, десь вони там. Не зовсім ефективні, на швидкоруч зроблені без пороху, як ми бачили вже відео, самі росіяни знімали і тому подібне. Але це питання кількості. І теперішня війна, вона її безумовно потребує. В той час, коли в українських сил направду дефіцит цих артилерійських е, е, снарядів і зараз режим якоїсь надекономії. Е, от, і тут на допомогу приходять впівідрони. Питання лише знову ж таки в кількостях, не лише дронів, але й операторів БПЛА, яких готують досить тривалий час, і знаємо, що набір в різні там роти, батальйони ударних БПЛА він наразі продовжується. І це досить гостре питання, тому що ці вони є певною такою альтернативою до артилерійських снарядів. І військовослужбовці кажуть, що набагато ефективніше. Насправді використати впіврон аніж артилерійський снаряд, умовно. Бо щоб попасти в точку, навіть досвідченим артилеристам потрібно перше пристрілятися друге вже тоді точково наводитися і. Сподіватися на те, що вдасться там влучити, умовно, прямо в бліндаж. Для цього потрібно витратити там, ну давайте рахувати, умовно, 10 снарядів. Це мінімум, це там 10-15, це мінімум насправді. Там, з того, щоб, там, з першого чи з другого снаряду попадали прямо в ціль, це от щось. Дивовижне або дуже велика вдача в цих артилеристів. Але тим не менше, візьмемо 10 так, артилерійських систем. Мінімум, ціна одного снаряду там півтори тисячі євро, тобто 10 це 15 тисяч євро. Потрібно витратити для того, щоб знищити один бліндаж. Далі. Альтернатива fpv дрон коштує 400-500 доларів. Ви все бачите, і ви можете з першого разу в ціль залетіти прямо в бліндаж. І якщо там вдасться от зробити це з першого разу і попасти правильно, от всі, хто в бліндажі, вони. Або поранені, або мертві взагалі тому це велика загроза і для наших сил, в тому числі, тому що от Російська Федерація вона зрозуміла, що ФПВ-дрони, вони надзвичайно ефективні на полі бою проти і живої сили, і техніки, і бліндажів, і фортифікацій, і зараз самі виробляють досить великі кількості, тому зараз саме час для того, аби я не знаю, донатити, допомагати просто як скажені, От, намагатися підтримувати Збройні сили України, тому що в тому числі в дрони. Я вже вам пояснив і на цифрах, і загалом не по їхньому застосуванню, що це дуже важливо. І це я вже не кажу про дистанційне мінування, про розвідку в тому числі, і про знищення техніки. Звісно, всі це ми бачимо у різних. Телеграм-каналах, а таких відео має бути набагато і набагато більше. Щодо півдня, на сам кінець коротко скажу, що наразі бої продовжуються. Досить важка ситуація в е, кринках, врешті, тому що криють артою, криють мінометами. Там авіація їхня працює і досить важко, але наші сили отримують там е, свої позиції і не дають ворогу себе. Вибити врешті, тому це дуже і дуже важливо.